сцена шоу на ковзанах Дніпровський цирк готував ще з літа минулого року. Тепер вистава – це більше 20 номерів. Сценарій був написаний по сказкам фентезі, новим сказкам фентезі, який взят мікс Малефісента, історія Малефісенти, історія короля, історія Властеліна колець. У центрі сюжету пара наречених – король і чаклунка Малефісента. Виконую роль Малефісенти, в даному випадку добрий. Зло я стану трохи попозже. Нам на свадьбу подарили злий такий діамант красний, який плохо на мене подействував. На порятунок Малефісенті приходять мешканці лісу. Вони створюють генератор добра, який нейтралізує злі чари. Таке театралізоване дійство – нове для українського цирку, розповідають артисти. Родзинка в тому, що циркове шоу – це не просто нон-стоп номерів, до якого звикла наша публіка. Усі виступи об'єднує одна сюжетна лінія. Буде і акробатика, і оригінальний жанр, і воздушний жанр. Животні теж будуть. Будуть у нас козочки, лама, собачки будуть, попугаї великі, ара. Я буду участвувати в номері «Тарелочки». Це мій рідний номер в даному образі. Також, оскільки я злая Малефісента буду, буде номер з огнями «Фаєр-шоу». Свой номер, я работаю иллюзию в образе злого околдованного короля. Там у меня будут девочки-ассистентки, которых я буду распиливать и прокалывать. У нас вошли такие репризы, как колокольчики, которые днепропетровский зритель очень полюбил. Появилась новая воздушная реприза, она называется «Дотянуться до подарка», но здесь мы дотягиваемся до одной из части генератора добра. Презентували льодове шоу 7 березня. Першим глядачам театралізований формат прийшовся до вподоби. Що тобі більше всього подобалося? Малефісента, як виходила. Більше всього подобається ця дівчина, яка гімнастка, ось ця з обручами. Вона молодець. Ну і клоун. Клоун зі своєю подругою. Я так не вмію, мені подобається. Це моя донька, їй 3 роки. Ми перший раз прийшли до цирку. Ну, ось такими очами дивиться, їй дуже подобається. Це для мене вже показник. Чим закінчується протистояння добра і зла, можна побачити на власні очі. Льодове шоу в цирку триватиме до 12 квітня. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.